думку Романа Погорілого, співзасновника Deep State, який вже долучається до нашого етеру, але безпосередньо обговоримо військові теми, те, що відбувається по усім фронтам. Пане Романе, моє вітання. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Романе, розпочнемо із лівобережжя Херсонщини. Вчора з'явилося відео у мережі, як підіймали український прапор у дачах. Це між Жетонівкою і Олешками. Операція триває, іде дуже важко. Про це написали безпосередньо у виданні, в якому ви є співзасновником. Чи є у вас якісь деталі, про які можемо розповісти нашим глядачам? Операція триває, дійсно, за довгий час ми побачили прапор український на будівлі в тому районі, це дачі, і ми дуже багато раніше спостерігали спроб і активних дій на тій діляночці, на лівому березі вже. Дуже багато чули так само пропаганди інформативної від Росії, нібито там все провалилося, у нас там нічого не виходить, тому подібне. Але, як бачимо, наші сили вміють в таких важких умовах закріплятися, вони нарощують силу. Дуже велика робота пророблена аеророзвідкою, артилерією, яка унеможливила перебування ворога саме в тому районі. І це продовжується, вогневе ураження артилерійське відбувається постійно. Виявляють артилерію, виявляють скупчення противника і одразу наносять ураження. Деталі роботи, звичайно, там як все відбувається на тому березі, обговорювати не варто. Головне, ми знаємо, що Збройні Сили працюють, і там все розвивається. Як буде це все вже слідувати далі, будемо спостерігати і віримо в наші Збройні Сили. 100%. Пане Романе, у дачах, де підняли прапор, це за 3 кілометри від Олешок. Тобто ми можемо сподіватися, що найближчим часом підіймляться український прапор, синьо-жовтий стяг і в Олешках. Як ви оцінюєте ситуацію? Сподіваємося, і, звичайно, це логічно, що цей населений пункт має перейти під наш контроль і бути звільненим. Але як будуть розвиватися події, ніхто не знає, тому що, в першу чергу, це нелегко розвинути плацдарм, закріпитися надійно і, відповідно, вже продовжувати на іншому березі через велику річку продовжувати свої дії. Зараз це вже маленькі кроки, які в подальшому логічно, що будуть переростати у масштабні і дуже великі. Чекаємо і сподіваємося так само. За вашими оцінками, все ж таки, запитаю, після дач, що може бути далі? Як ви оцінюєте ситуацію? Розвиватися буде плацдарм, збільшуватися і накопичуватися сила для розвитку подій. І, можливо, в сторону Олешок, можливо, якось по-іншому. Це вже має бути несподіванка для нас всіх. Тоді перенесемося на запорізький напрямок. Пане Романе, бойові дії зафіксовано північно-приютного на Запоріжжі. На ворожих кадрах заявлено, як удар по наших позиціях у 400 метрах східніше верхнього лісу. І також зафіксовано деякі невдачі штурмових дій. Про це пишуть знову ваша аналітична платформа Deep State. Що відбувається наразі на запорізькому напрямку? Якщо говорити про населений пункт Приютне, там було уточнення. Було уточнено саме позиції в лісах, деякі позиції в цілому біля населеного пункту. Ми відбили. Там є дві таких назви лісів. Перший ми частину, можна сказати, відбили, але за інформацією там немає. Тобто такий контроль відбувся, і ворог намагається якось штурмувати, якось стиснути і відбити свої позиції, але в них це не виходить. Але якщо дивитися притул до населеного пункту, прямо саме на околицях, то там сіра зона, активні бойові дії, і відповідно з обох сторін йде тиск і намагаються відбити позиції. Русня силами шойгістів і все, що в них там є. Ну і наші збройні сили так само тримають свої позиції і намагаються відтиснути ворога від населеного пункту. А чи спостерігається на запорізькому напрямку наступна ситуація, що ворог відступає хоча б якось, хоча б помалу? Враховуючи те, що ми маємо успіх на фронті, повідомляють про те, що...
Угу. На рахунок... Не спостерігається, тому що ворог закріпляється. Ворог закріпляється всюди, він підтягує резерви, він намагається відбивати якісь свої позиції, він намагається контратакувати. І нічого не каже про те, що вони там десь тікають, відступають, мають. Була інформація про те, що на Запорізькому напрямку наші Збройні Сили України проривають лінію оборони. Враховуючи подібну інформацію, окупанти будують нові лінії оборони. Чи як вони обороняються? Що ви маєте на увазі, що вони посилюють свої позиції? Пане Романе? Дуже цікаве визначення лінії оборони. Що таке лінія оборони? Це алло? Щось зі зв'язком. Що таке лінія оборони? Ми вас чуємо. Це в першу чергу радянська теорія, яка говорить про лінії оборони, там оперативні лінії, там де розташовуються резерви, тому подібне. Це все дуже цікаво, але якщо спостерігати за реальними подіями, умовно, приклад, Збройні Сили звільняють цей пункт розташування. Що робить Русня? Вона буквально на околицях, в новому населеному пункті, копає, будує фортифікаційні споруди і вибудовує нову оборону. Не лінію, а просто оборону. В кожній посадці якісь позиції, в кожній посадці фортифікаційні споруди і так всюди. Ми бачимо, звичайно, що лінію окопів, яка логічно має вибудовуватися, щоб тримати якусь лінію, якийсь сектор, але тільки з'являється якась можливість біля якогось населеного пункту, посадки, висоти, все це укріплюється, підтягуються резерви, і за кожен якийсь вигідне місце, за кожне йде бій, йде оборона і йде супротив. Відповідно, казати, що там прорвали якусь цілу лінію оборони, не знаю, хіба що по теоріям радянських книжок.